Вітаю вас, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Ну, часто мене запитують, чому я так на таких малих швидкостях їду. От зараз я вам зараз покажу. Це, якщо може хто не знає, це ДТЗ 3+1 коробка. Стоїть ходозменшувач конструкції Славіка Вітера. І я завжди стараюся копати на перший понижений. Чому? Помало їде, менше треба давати оберти на копалку, менше йде вібрація. І відповідно, ну, куди спішити? Особливо по твердій землі, то чим помаліше копаєш, тим краще копає. Ну, зараз я вам покажу. Зараз, спочатку я прийдуся на першій передачі, а потім вмикну другу. Як ви бачили, я показав, як копає на першій, на другій, на третій передачі. Але чим швидше їде, тим трошки більше землею притрясає землю. Це якби була м'яка земля, менше корінців оцих бур'яну, то можна було б копати на любі передачі. Але зверніть увагу, якщо маєте бажання, ще раз передивіться, різницю між другою і третьою, вона дуже незначна. Ну, чуть-чуть третя швидша, чим друга, а між першою і другою різниця велика. Але знову ж, якби не ходозменшувач і не розблокиратори, завдяки яким я
можу гарно розвертатися таку тяжку техніку, вона приблизно ну, трошки легша, ніж важкий, цього, важкий водяний мотоблок водяного охолодження і приблизно відповідає вазі моторсіча з усіма цими всіми навісами, прибамбасами. Так що ви бачили, як я легенько розвертаюся і дуже легко на руки це все керувати. Ну от я вам відповів на цю відповідь. О. Ми переможемо. Слава Україні!